всесвітньо відомий жонглер Віктор Кі відвідав своїх маленьких підопічних – вихованців Прилуцької циркової студії «Удай», що діє при Центрі творчості дітей та юнацтва. Тут вже протягом 8 місяців з легкої подачі циркової знаменитості під керівництвом професійного жонглера Анатолія Клементьєва прилуцькі хлопчаки та дівчатка опановують циркове ремесло. Вивчають основи акробатики, роблять успіхи у жонглюванні, підкорюють еквілібристику. За першими кроками юних артистів Віктор Кі спостерігав через інтернет. Тепер, врешті-решт, познайомився з ними особисто. Бачиш ці яркі лица, ці очі гарячі артистів, кураж такий. И такое стеснение, в то же время хочется им что-то показать, как только скажешь какой-то, а кто это умеет? Все умеют. Это, ну, я очень-очень рад. Очень щаслив здесь бути. Для циркової малечі Віктор Кі влаштував майстер-клас, на якому відкрив не один секрет професійної майстерності. За словами артиста, його величність трюк – це лише 50% успіху. Ще 30% займає артистизм. І 20% – особистий кураж від того, що ти робиш. Цирк – це синтез, як я сказав, театр, акробатика, танці, актерське мастерство, технічна частина дисципліни цього мистецтва. Все це один синтез. І к этому прикладывается индивидуальность артиста, которая сейчас вот зарождается сейчас. Вот на таких небольших концертах, небольших мастер-классах, каких-то поисках в тренировках. Они ищут вот эту свою индивидуальность. Рух за рухом, елемент за елементом і око професійного артиста одразу помічає майбутніх зірочок. Вони тут є і не одна. Здесь 2-3 человека сейчас уже, маленьких человека, уже на каком-то уровне, где они могут поступить в цирковую академию искусства в Киеве. Анютка маленькая уже, вы же видите, какого уровня. Жонглер парень, который я взял на репетицию, не помню имя, очень талантливый и сразу... То, що я вчу, одразу бере, одразу робить. Вихованці «Удаю» не зводять очей зі свого кумира. Ось він, такий далекий і знаменитий, зараз стоїть перед ними. До нього можна доторкнутися, у нього можна повчитися, запитати і просто поспілкуватись. Я дуже радий, що він до нас приїхав. Віктор Кі дуже популярний, він багато нам сьогодні показує, як нам жонглірувати. Як колесо делать, як передню перекидку делать, і як шпагат делать. Все треба робити з артистизмом. Раді від того, що особисто познайомилися з наставником своїх дітей і батьки. Подію називають знаковою для студії «Удай» і для кожного її вихованця. Сьогодні для нас взагалі сумасшедший праздник, тому що ми нашого Віктора чекали дуже довго. Наша студія, благодаря йому і його фонду Віктора Кіттєва, організувалася 13 сентября, і сьогодні нам, як говориться, вже 8 місяців. Я дуже рада, що наші діти мають таку можливість спілкуватися з таким світовим жонглером. І дуже приємно, що він з нашого міста, і дуже приємно, що він до нас приїхав і показує нашим дітям майстер-клас. Я думаю, що благодаря йому наших дітей збудеться мечта. Побажань, які отримали вихованці «Удаю», не злічити. Серед головних – працювати над собою, розвиватися, до техніки підключати артистизм і рухатися далі. Творити свої вистави і навіть братися за невеличкі шоу. Обов'язково в житті артиста повинні бути фестивалі та різного роду конкурси. Звичайно, починати треба з національного рівня, радить Віктор Кі. А там вже не за горами і міжнародний. Обіцяє, прилуцьким цирковим талантам обов'язково допоможе туди потрапити. Наступного разу в Прилуки покровитель «Удаю» приїде восени. Саме тут відбудеться прем'єра його нового номеру.